Розділ восьмий. Королевен крокет. При самому вході до саду ріс великий трояндовий кущ. Троянди на ньому були білі, але троє садівників фарбували їх на червоні. Зацікавлена Аліса підступила ближче, і в цю мить один садівник сказав Обережніше, п'ятірко, ти мене всього обляпав. Я ненароком, буркнув п'ятірка. Це сімка підбив мені лікоть. Сімка підвів очі і сказав Браво, п'ятірко, завжди звертай на іншого. Ти б краще помовчав, сказав п'ятірка. Щойно вчора я чув, як королева казала, що за твоїм карком давно плаче сокира. А то за що? поцікавився той, кого обляпали. А то вже не твій клопіт, двійко, сказав сімка. Бані, якраз його. вигукнув п'ятірка, і я йому таки скажу, за що. За те, що він замість цибулі приніс на кухню тюльпанових цибулин, сімка жбурнув пензля. Більшої кривди годі уяви, почав він, але тут його погляд упав на Алісу, і він затнувся. А решта двоє теж озирнулися і всі разом низенько їй уклонилися. Чи не будете ласкаві сказати, несміливо озвалася Аліса, навіщо ви фарбуєте троянди? П'ятірка з і сімкою промовчали і тільки глипнули на двійку. Той почав пошепки пояснювати: розумієте, панно, отут повинен був рости червоний кущ, а ми взяли та й посадили білий. І якщо королева це виявить, нам усім, знаєте, постинають голови. Тому, панно, ми стараємося, аби ще перед її приходом. Тут п'ятірка, який тривожно позирнув у глиб саду, заговорив Королева, королева, і всі троє садівників ниць. Почувся тупіт багатьох ніг, і Аліса озирнулася, нетерпляче виглядаючи королеву. Першими з'явилися десятеро вояків з піками. Усі вони, як і садівники, були плоскогруді і прямокутні, з руками і ногами по краєчках. За ними так само в колоні подвоє крокувала десятеро челядників, розцяцькованих з голови до п'ят бубнами. Далі, побравшись за руки, з веселим підскоком йшли парами королівські діти. Їх теж було десятеро, і всі у червових серцях. За дітьми виступали гості здебільшого королі і королеви, і серед них Аліса впізнала білого кролика. Він то цокотів щось нервовою скоромовкою, то усміхався, коли говорили інші, і, врешті, проминув Алісу, не помітивши її. За гостями йшов червовий валет, на червоній оксамитній подушці він ніс королевську корону, а закінчували всю цю пишну процесію: король і королева сердець. А ліса завагалася, чи не слід і їй ниць, але не пригадувала, щоб хтось колись казав про таке правило під час процесій. Та й хто тоді буде на них дивитися, подумала вона, коли всі лежатимуть до лілиць. Тож вона стояла на місці і чекала. Коли процесія порівнялася за лісою, усі зупинилися і прикипіли до неї очима. Хто це? грізно запитала королева. Червовий валет, до якого вона звернулася, лише всміхнувся і уклонився у відповідь: Ідіот, тріпнула головою королева та звернулася до Аліси. Як тебе звати, дитино? Аліса, ваша величність!» – щонайчемніше відказала Аліса, а про себе додала. Зрештою, всі вони тільки колода карт, нічого їх боятися. А оце хто? тиснула королева пальцем на садівників, розпростертих навколо трояндового куща. Оскільки лежали вони до лілиць, то за візерунками на їхніх сорочках годі було розпізнати, хто то садівники, вояки, двораки а чи трійко власних королевиних дітей. Сорочки ж, бо в колоді всі однакові. Звідки мені знати, відповіла Аліса, дивуючись із власної сміливості, то не мій клопіт. Королева почервоніла з люті і хижо блимнувши очима, вереснула. Відтяти її голову, відтя, дурниці, твердо промовила ліса на весь голос, і королева затихла. Король запобігливо торкнув її за рукав. Не гарачкуй, моя Люба, це ж дитина. Королева сердито повернулася до нього спиною та звеліла Валетові Переверни їх. Валет обережно перевернув садівників носаком Черевика, устати, вирискнула королева. Садівники прожогом посхоплювалися і стали кланятися всім підряд королю, королеві, королівським дітям і цілій громаді. Годі, годі, зарепетувала королева. Мені вже світ закрутився і, кинувши на трояндовий кущ, спитала. Ви що тут робили? З дозволу вашої величності покірно пробелькотів двійка, уклякаючи на одне коліно, ми старалися, усе ясно, мовила королева, розглядаючи троянди. Постинати їм голови. І процесія рушила далі. Відстали тільки троє вояків, які мали скарати безталанних садівників. Ті кинулися до Аліси, благаючи її заступитися Не бійтеся, а ваші голови будуть на місці, мовила Аліса, і повкидала садівників у найближчий квітковий горшик. Вояки покрутилися, поникали та й спокійнісінько подалися слідом за всіма. Ну, як там голови. крикнула королева. Були та загули, ваша величність!» – відгукнулися вояки. Молодці. гукнула королева. У крокет граєте? Вояки мовчки звернули погляди на Алісу. Запитання, вочевидь, стосувалося її. Граю. гукнула Аліса. То гайда з нами. ревнула королева. І Аліса, чия цікавість була розпалена до краю, пристала до процесії. «О, вже гарний день сьогодні озвався збоку несміливий голос. Поруч неї дріботів білий кролик і збентежено зазирав їй в обличчя. Дуже гарний, притакнула Аліса. Герцогині не бачили. «Тссс!» – Оглядаючи через плече, занепокоївся кролик. Він звівся навшпиньки і шепнув Алісі у вухо. Їй засуджено до страти. «Завіщо?» – поцікавилася Аліса? Якась змова, шкода. Вам шкода, нашорошився кролик. Ба ні, сказала Аліса. Зовсім не шкода. Я спитала, завіщо?» Вона нам'яла королеві вуха, промовив кролик. Аліса пирснула сміхом. Цс, Королева почує. Злякано зашепотів він. Герцогиня, бачте, спізнилася, і королева сказала: «Усім на свої місця! крикнула королева громовим голосом, і всі підлеглі. Кинулися в різнобіч, спотикаючись і наштовхуючись одне на одного. За хвилину другу метушня, одначе, ущухла і гра почалася. Аліса подумала, що з роду віку ще не бачила такого дивного крокетного майданчика. Він був увесь у горбиках і рівчаках, замість куль тут котили живих їжаків, за молотки правили живі фламінго. А вояки, постававши навкарачки, удавали воріться. Орудувати своїм фламінго виявилося для Аліси найбільшою морокою. Нарешті вона навчилася затискати його під пахвою так, щоб не заважали ноги. Та тільки но вона випростовувала птахові шию і замірялася вдарити ним по їжакові, як фламінго тут-таки вигинався назад і зазирав їй у вічі з таким здивованим виразом, що годі було стримати сміх. А коли вона знову нагинала йому голову і збиралася почати все наново, виявлялося, що їжак за той час розкрутився і тишком нишком драпає геть. Окрім того, хоч би куди вона гилила свого їжака, на дорозі йому зазвичай виникав коли не горбок торівчак, а вояково рідця раз у раз розкручувались і переходили на інші ділянки майданчика. Незабаром Аліса дійшла висновку, що це не гра, а мука. Крокетисти били всі заразом, не дожидаючи своєї черги, і весь час сперечалися і чубилися за їжаків. Невдовзі королева вже гасала крізь як навіжена, тупотіла ногами і репетувала Вітяти йому голову, відтяти їй голову. А ліса захвилювалася. Досі правда, сутички з королевою в неї не було, але вона могла спалахнути першої ліпшої хвилини. Що тоді зі мною буде, думала вона. Тут так люблять зносити голови аж дивно, що взагалі ще хтось уцілів. Вона почала роздиратися довкола, прикидаючи кудою б непомітно втекти, і раптом огледіла в повітрі якусь дивовижу. Спершу Аліса вкрай розгубилася, але, придивившись, пильніше збагнула, що то усміх. Чеширський кіт, зраділа вона. Тепер хоч буде з ким порозмовляти. «Якся маєте? запитав кіт, тільки народ проступив йому так виразно, що вже було чим говорити. А ліса зачекала, поки з'являться очі і кивнула. Тепер до нього озиватися марно, міркувала вона. Почекаю, поки з'явиться бодай одне вухо. За мить з'явилася ціла голова. Аліса випустила з рук свого фламінга і почала ділитися враженнями. Рада радісінька, що знайшовся слухач. Кіт, вочевидь, вирішив, що голови цілком вистачить, і далі з'являтися не став. Я б не сказала, що це чесна гра, почала нарікати Аліса, і всі вони так жахливо сваряться, що не чують самих себе, правил, по-моєму, ніяких, а якщо і є, то ніхто їх не дотримується. До того ж, ви навіть не уявляєте, як важко грати, коли всі кулі і молотки живі. Скажімо, я маю бити у ворітці, а вони пішли гуляти в інший кінець майданчика, а королевин їжак, якого я мала крокетувати тільки но побачивши мій на нього котиться одразу й утік. А як тобі подобається королева? запитав кіт, стишивши голос. А ніяк, відповіла Аліса, вона так страшенно. Тут Аліса помітила, що королева стоїть у неї за спиною, наслухаючи так страшенно, вправно грає, що не треба великого розуму, аби вгадати, хто переможе. Королева всміхнулася і відійшла. З ким це ти балакаєш? запитав король, що й собі підійшов до Аліси, і зачудовано приглядався до котячої голови. Це мій друг, чеширський кіт, сказала Аліса, дозвольте, я вас познайомлю. Мені не подобається його подоба, заявив король, а втім, він може поцілувати мені руку, коли хоче. Я волів би цього не робити, сказав кіт. Не лихослов, вигукнув король, і не світи так на мене очима. Цими словами король сховався за Алісину спину. Котові і король не указ, мовила Аліса. Десь я це читала, не пам'ятаю тільки де. Ні, його треба прибрати, твердо мовив король і гукнув до королеви. Серденько, звелі, будь ласка, прибрати кота. Королева на все мале і велике мала одну раду. «Зітнути йому голову, кинула вона, навіть не обертаючись. Я сам приведу ката, зголосився король, і тільки його і бачили. Аліса вже хотіла вертатися на крокетний майданчик, щоб поглянути, як іде гра, коли тут до неї долинуло несамовите королевине верещання. Аліса вжахнулася. Трьох гравців, що прогавили свою чергу, уже було засуджено до страти. Та, що коїлося на майданчику, здавалося, і справжнім неподобством довкола панував такий рейвах, що годі було вгадати, чия черга ставати до гри. Аліса трохи зачекала, а тоді подалася на розшуки свого їжака. Довго шукати не довелося, а він скупся з чужим іжаком. То була чудова нагода, щоб одним із них крокетувати другого. Але Алісин молоток, тобто фламінго, перейшов на інший кінець саду, і Аліса могла тільки бачити, як він неоковирно силкується злетіти на дерево. Поки вона його зловила і принесла назад, бійка вщухла і за обома ежаками вже і слід прохолов. Утім, невелика втрата вирішила Аліса, однаково всі воріться, порозбігалися. Міцно затиснувши фламінго під пахвою, щоб той знову не втік, вона подалася закінчувати розмову зі своїм другом. Повернувшись на те місце, де в повітрі була його голова, Аліса з подивом побачила, що довкола кота зібрався цілий натовп. Кат, король, королева жваво про щось перечалися, голосуючи навперебій. А решта всі стояли мовчазні і, судячи з їхніх облич, занепокоєні. Усі троє кинулися до Аліси, щоб вона їх розсудила. Кожен їй щось доводив, та оскільки говорили всі навперебій, то зрозуміти, про що йдеться, було дуже важко. Кат доводив, що не можна відтяти голову, коли її немає від чого відтинати. З роду віку він такого не робив і не збирається на старості переучуватися, на якого ката перевчати ката. Король доводив, що вся, хто має голову, може її позбутися і годі молоти дурниці. А королева доводила, що коли питання не вирішиться швидше, ніж уже, то вона скарає на горло всіх до одного. Це й пояснює, чому всі, як один, були такі похмурі і занепокоєні. Аліса не змогла придумати нічого кращого, як сказати: кіт належить герцогині, порадьтеся з нею. Вона за гратами», – сказала королева до ката. Веди її сюди. Кат помчав стрілою, а котяча голова почала танути. І коли нарешті привели герцогиню, від голови не залишилося і сліду. Король із катом ще довго бігали, мов на віжені, шукаючи голову. А решта гостей пішли догравати гру.